Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кріянова. Сьогодні будемо говорити про кампанію «Розквітай із Donor.ua», що вперше прийшла у Дніпрі. З нами на відеозв'язку засновниця Donor.ua Ірина Славінська. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю. 4 липня у Дніпрі вперше здійснили виїзну донацію крові після старту кампанії «Розквітай із Donor.ua». Розкажіть, будь ласка, про цей захід та його результати. Вперше дійсно в Дніпрі після старту кампанії ми 14 червня в рамках Міжнародного дня донора стартували річну кампанію «Розквітай», в рамках якої ми будемо говорити протягом року про красу та користь донорства. На жаль, в Україні сформувалася така культура, нібито коли хтось помирає або є така нагальна потреба, тільки тоді люди йдуть вмотивовано здавати кров або змушено здавати кров. Ми б хотіли це побороти, адже формувати свідому спільноту донорів, які на регулярній основі здають кров, варто не з прикрих новин мотиваційних починати. А говорити про те, як донація в цілому впливає на організм, навіщо здавати кров, кому вона може допомогти і як в цілому підтримувати свій здоровий спосіб життя для того, щоб допомагати іншим. Адже людина може допомогти виключно тоді, коли вона сама не потребує допомоги і спроможна в ресурсі допомагати іншим. З донорством крові це не є виключенням, адже лише здорові люди можуть долучатися до донорського руху. В Україні є певні вимоги. Людиною, донором чи доноркою крові може бути громадянин або не громадянин, але з посвідкою на проживання від 18 років, вагою від 50 кілограм, і такий важливий аспект – це бути здоровою людиною. Тому в рамках кампанії ми будемо говорити, як підтримувати свій ритм життя, щоб залишатися здоровою людиною, або як зробити так, щоб повернутися до здорового способу життя і намагатися наповнити його всіма ресурсами, аби ваш організм розквітнув, і тільки тоді він може допомагати іншим. Тож 4 липня в Дніпрі ми продовжили рух кампанії «Розквітай», в рамках якого об'єднали 27 донорів, це більше 10 літрів крові. Люди здали в Creative States, за що ми дуже вдячні партнерам. Що дуже хотіли зробити акцент, дуже важливо, коли люди особливо перше здають кров, щоб вони отримали оцю хороший досвід, не такий плачевний досвід, знаєте, не досвід, де ти заходиш і відразу з першого подиху відчуваєш хлорку. Так, і зрозуміли цінність, напевно, цієї місії, так, бо донорство це цінно і почесно потрібно зараз. Показати, що це не страшно, бо є дуже багато міфів, які існують в головах людей про те, що це страшно, що в мене заберуть всю кров, що я знепритомню. Ну, є дуже, я боюся голок, і всі ці міфи, вони потім обростають іншими фантазіями людей. Ми хотіли навпаки розвінчати ці міфи, сказати, що донорство це не страшно, це не добре. Це не боляче, це не обов'язково в лікарні чи в центрі крові. Це може бути у звичному вашому місці, де ви п'єте каву, домовляєтеся про проекти, працюєте, відпочиваєте, можливо. І, бо в нас є проект, де ми в готелі беремо, ну, робимо збір крові. Також хочемо сформувати цей прекрасне враження, щоб донорство це не було, о божечко, про те, що хтось страшно, дискомфортно, неприємно. Так. Це дуже страшно. Тому ми вдячні партнерам, які підтримують наші цінності і розуміння, і важливість розвитку донорського руху, дають доступ до донорства, бо не всі можуть приїхати, ну, Дніпро місто велике, з різних частин міста, це потрібно витратити досить багато часу. І одна із перепон, чому люди не долучаються до донорського руху, що варто витратити день, і то людина ж не гарантовано може здати кров, тому що може бути відведення не лише тому, що є певна хвороба, але й може бути низький гемоглобін. Ми всі живемо в часи, коли, на жаль, стрес – найкращий наш друг, і ми не досипаємо ночі, і дні в нас буремні. Так, і стан здоров'я може змінитися у будь-яку хвилину.
Абсолютно так, і погіршитися, до прикладу, і тому відведення може бути і з об'єктивних, і з суб'єктивних причин. От, і ми хотіли створити, і хочемо створити в усій Україні якомога більше локацій, де люди, просто вийшовши з офісу, з дому, з того місця, де вони проводять час, чи то з магазину, і можна просто долучитися і здати кров, не витрачаючи додатковий час, заодно оновити себе, бо ми вже маємо декілька десятків донорів, які кажуть, особливо жінки, що це для них омолоджуючі процедури. Вони прям кажуть, як вони потім наливаються здоров'ям. Так, і не це потребують... корисно для здоров'я. Так, абсолютно вірно. Донорство в рамках кампанії ми хотіли і робимо акцент на те, що донорство – це профілактика різних хвороб, бо це як мінімум чекап свого організму, бо коли людина здає кров, в неї її тестують, роблять загальний аналіз крові і тестують на 4 інфекції – ВІЛ, гепатит Б, гепатит С і сифіліс, де можна безкоштовно фактично дізнатися, чи все у вас в порядку. І другий, такі є дві профілактичні міри. Донорство є профілактикою онкозахворювань і утворювання тромбозів. Ми знаємо практику від лікарів, особливо для чоловіків це корисно. В період 38-42 роки у чоловіків є схильність до серцево-судинних захворювань. На жаль, і в Україні досить висока чисельність людей, які помирають від серцево-судинних захворювань, коли тромб відривається, є згущення крові і інші там інфаркти, інсульти, до чого приводять. Тому донорство для таких якої категорії людей є навіть профілактичним засобом до гіпертонії і утворення тромбозів, бо розріджується кров і таким чином тримається в нормальному якби руслі, не згущується і відтягується можливість прийому ліків, особливо від гіпертонії. Тому я вважаю, що донорство – це взагалі так, турбота про себе, бо ти спочатку, щоб бути донором, потурбувався про себе, потім ще раз перевірив свій організм, оновив. Це таке оновлення всього об'єму крові, бо коли людина здає кров, ідуть імпульси до кісткового мозку, який виробляє клітини крові, і він починає виробляти нові здорові клітини крові. В цьому і полягає оновлення організму, потім це ще й профілактика відповідних захворювань, на жаль, які стають все більш поширеними серед населення, не лише України. І вже потім людина, як така, знаєте, вишенка на торті, людина рятує комусь життя, що є безцінним, бо коли немає крові, особливо коли є великі крововтрати, особливо для військових, які потрапляють в лікарні і їм терміново потрібно відновлювати об'єм крові і її немає, на жаль, люди помирають не від смертельних поранень, а від того, що немає крові. Тому це надзвичайно важливо мати постійний запас компонентів крові, його відповідно формувати, доставляти в лікарні і турбуватися про те, щоб певний потік донорів був завжди для того, щоб утримувати стабільну ситуацію і можна було врятувати життя людям. Бо, на жаль, без крові будуть самі високі технології, найпрофесійніші лікарі, але в тому випадку кров є повітрям, якого немає і, на жаль, людина помирає. Тому ми говоримо в рамках цієї кампанії про те, як стати регулярним донором, як долучитися на постійній основі. Хочемо сформувати свідому позицію, навіщо здавати кров. Ну і довести людям, що ми здаємо кров, тому що ми здорові люди, а не тому, що в нас, не виключно тому, що в нас біда в Україні. Так. Пані Ірино, саме донація крові, виїзна донація крові у Дніпрі, з яким результатом прийшла, скільки людей долучилось і куди далі пішла ця кров? У Дніпрі ми зробили спеціальну донацію для обласної дитячої лікарні, де багато діток від онкогематологічних захворювань лікуються, бо кров, на жаль, потрібна не тільки тим, хто поранений чи потрапляє в ДТП умовно. Люди, які під час лікування дуже багато потребують переливання крові і тромбоконцентрату, це онкогематологічні і дітки, і дорослі,
дорослі, які фактично, які проходять курси хіміотерапії, їм потрібна така допомога для того, щоб далі продовжити лікування і побороти страшну хворобу, то саме з цією метою ми провели подію для такого відділення онкогематологічного обласної лікарні, щоб наповнити їхній банк крові, бо там також є велика потреба, зазвичай це дуже велика потреба. Ми в місті Дніпрі робимо декілька таких акцентів зазвичай, і там в рамках найтеплішого дня донора, який проводимо до Дня Миколая, також робимо саме на онкогематологічну лікарню акцент. 27 донорів доєдналося до акції, це більше 10 літрів крові саме для діток з онкогематологічними захворюваннями піде для того, щоб вони продовжили своє лікування. Хто працював на місці, як це все відбувалось? Чи були якісь такі, я знаю, що подарунки на деяких ви акціях готуєте, якісь ще там заходи додаткові робите? Так, в нас під час акції в Дніпрі був наш присутній постійний партнер, компанія Джеліус, яка подарувала павербанки донорам. Також за допомогою благодійного фонду ми дарували такі наліпки, які від благодійного фонду «Янголи спасіння», наліпки для донорів там на лептоп чи на телефон, щоб асоціювати дану подію з щоб вона нагадувала. От ми намагаємося подарувати щось, що завжди буде нагадувати, що я щось зробила хороше чи зробив хороше. І також наш постійний партнер «Каяк-клуб» і, до речі, власник Станіслав, наш донор, він є і нашим не тільки донором, а і героєм проєкту, фотопроєкту в рамках «Розквітай». Ми про нього дуже класну історію, його історію розповіли, як він долучився до донорського клубу. Він подарував також сертифікати до свого клубу, куди люди можуть долучитися. Я думаю, що саме подарунки мотивують людей. Звісно. І не заради подарунків люди приходять, але сказати дякую в такий спосіб ми завжди хочемо, і ми цінуємо тих партнерів, які розділяють наші цінності і наше розуміння донорства. Мені все більше радує мене, що все більше бізнесів і людей розуміють, навіщо розвивати системне донорство, навіщо говорити про культуру донорства, як її формувати. Радує, що держава почала в минулому році також спільно з нами розвивати, більше акцент робити на донорство, на культуру донорства. Бо до цього, на жаль, дуже було такі, були потуги. Не було так масово і не настільки приділялася цьому увага, так. Так, але зараз, мені здається, вони молодці, рухаються в даному напрямку, хоча я усвідомлюю, що під час війни, скажімо так, культура, формування культури не основний пріоритет. От є набагато нагальніші питання з приводу там витратних матеріалів і в цілому доступності крові до пацієнта, тому але, на жаль, без сформованої культури і без певних кроків до формування культури не буде і крові, тому це, я вважаю, не менш важливим питанням, на яке потрібно робити акцент, хоча воно не має відразу результату, тому що культура, не можна ж сказати, що от в донорстві немає культури, а скрізь у нас є культура. Тобто це все взаємопов'язані речі, як розвинена медицина, який стан медицини, який економічний стан країни, в яких взагалі умовах мирних чи військових живе країна. Це все впливає на людину. Ми можемо спостерігати, з початку війни у нас на сайті за перший тиждень війни з 24 лютого по десь 3 березня зареєструвалося на платформі 25 тисяч людей. Для того, щоб це було зрозуміло, у мирний час це наших 2 роки роботи. 2 роки мирної України роботи, щоб зарекрутувати людей стати донорами крові. 25 тисяч людей – це річна кількість людей, яка в Дніпрі, в Дніпропетровській області здавала кров.
Тобто це величезна кількість людей. І я рада, що люди відгукуються і приходять, але з іншої сторони, оце стихійне донорство, воно має негативний ефект. Тому що згадайте оці величезні черги, які були на початку війни, не лише в Дніпрі, по всій Україні, і як люди виразили своє бажання стати плечем, стати тим кровообігом країни, який врятує життя тим, хто це буде потребувати. В той же час це була така велика небезпека, тому що от в Харкові в перший тиждень березня, на жаль, ми втратили декілька донорів, тому що в чергу прилетіла ракета. І люди, які хотіли комусь врятувати життя, на жаль, саме загинули. І це, ну, звісно, що країна була не зовсім готова, як і всі ми не розуміли, що так от просто в чергу людей може щось впасти. От, але потім дуже швидко сформували спільно з Міністерством охорони здоров'я на платформі Donor.ua резерв донорів. Тобто ми казали всім, що варто спочатку зареєструватися, через Donor.ua вам прийде повідомлення, коли і куди підійти для того, щоб здати кров. Так ми намагалися убезпечити всіх людей, щоб вони хоча б не стояли на вулиці величезними чергами, а приходили в приміщення і там були в укриттях захищені максимально, що ми могли надати на той момент. Ну і на сьогодні ми все-таки говоримо про те, що варто реєструватися для того, щоб вас потім запросили. Також в стихійному донорстві є такий ефект, як людина долучається раз і потім складається враження, знаєте, не всіх же ж можуть прийняти відразу, в цей день, в цю секунду. І складається враження, ніби я не потрібний. Бо інколи ми можемо чути, що нам відмовляють. І ось другий раз, от коли людині відмовили, другий раз зробити ще раз цей крок, ще важче, ніж перший раз. Тому ось у стихійного донорства є декілька негативних ефектів, і ми все-таки кажемо, що краще зареєструватись, і ми вам скажемо, де ви потрібні. Тоді ви точно прийдете в обраний свій час, за обраною адресою ви зможете долучитися і здати кров, і чути свою приналежність до великої донорської спільноти, яка допомагає країні в тилу перемагати ворога, як хворобу, так і зовнішнього ворога, який намагається забрати у нас нашу свободу. Так, пані Ірино, тоді зазначте, будь ласка, наостанок, де і як люди можуть долучитись до донорів, зареєструватись і, можливо, найближчі дні десь ще буде проходить виїзна донація, на яку люди зможуть долучитись. Долучитися до донорського руху на сьогодні дуже просто. На сайті donor.ua є величезна кнопка «Стати донором». Прошу вас не пропустити її, зареєструватися, і вам обов'язково від нас прийде повідомлення, чи то, як ви можете здати кров для конкретної людини, бо в нас ще пацієнти є, яких ми ведемо, які просять допомогу, чи то до наступної акції, яку ми будемо проводити на всій території України, як і в Дніпрі, так і у Львові, в Одесі, Хмельницькому, Києві. Варто просто слідкувати за новинами. Наступна у нас буде в Києві івент, де можна буде здати кров. Тож просто зареєструватися і в персональному кабінеті можна або переглядати події, або очікувати повідомлення, чи то на Телеграм, чи то в імейл, куди ви зазначите, де з вами легше спілкуватися. Хочу ще нагадати, що Donor.ua намагається об'єднати всіх людей в Україні, і в рамках нашої спільноти вже більше 135 тисяч людей. Це половина. Це половина тої кількості людей, які долучаються щороку до донорського руху в Україні, але цього, на жаль, недостатньо, і ми дуже прагнемо досягнути позначки в 1 мільйон донорів крові, які будуть зареєстровані, на постійній основі будуть здавати кров і зможуть таким чином покрити весь дефіцит країни. Бо в Україні, на жаль, 2/3 пацієнтів не отримують кров або вчасно, або взагалі. Тому долучайтеся до прекрасного руху донорського, турбуйтеся про себе разом з нами в рамках кампанії «Розквітай».
Дякую, пані Ірино. Так, дійсно, між словом донорство та життя можна поставити дорівнюю, бо це дуже відповідальна місія, почесна зараз і потрібна в наш час. Дякуємо вам за те, що ви є, дякуємо за те, що ви робите і приєднались до нашого ефіру. Нагадую, ми сьогодні говорили про компанію «Розквітай з Donor.ua», що вперше прийшла у Дніпрі з нами на відеозв'язку. Була засновниця Donor.ua Ірина Славінська. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».